дуже дивно, що навіть начальник слідства КМВ сьогодні знаходиться для того, щоб закрити одну дівчину. Я розумію, десь якісь є неправомірні дії, але коли начальник слідства знаходиться КМВ, а не займається реальними справами, які в нас пограбування, у нас не одне було збройне пограбування. Ми знаємо, що депутата обласної ради Ксенчука пограбували, пограбували ще й людей в місті, де скоєні більш тяжкі злочини, не де є постраждали люди, де є поломані ноги у дітей. І я думаю, що займатися одною дівчиною, коли приїжджає 10 чоловік її забирати, закривати, ну, це більш вихідний день, і це негідно для правоохоронців, коли така кількість людей приїжджає, і начальник слідства сидить для того, щоб закрити дівчину. Ну, на цьому, знаєте, слави не зробиш. Іване Славовичу, вам по цій справі що ще відомо, крім того, що проти Ані Литвинюк? Ну, по цій справі більше мені нічого не відомо. От сьогодні мені зателефонувала Аня перелякана, каже, ну, це наш член партії, і каже, мене приїхали арештовувати біля хати в цивільному, 8 чи 10 чоловік. Каже, чи це міліція, чи це хто, я не знаю. А коли вже почали зачитувати, вона сказала, що це, ну, зрозуміло, що це міліція. Ну, перш за все, дуже дивно. Молода дівчина, худенька, маленька, нанесла тілесні пошкодження. Бог їм суддя.